На сході 5 обстрілів українських військових. На Луганському напрямі противник атакував в районі Світлодарської дуги. Під вогонь мінометів та гранатометів потрапили захисники біля селища Луганського. Неподалік Новгородського російські найманці били по наших укріпленнях з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямі мінометним вогнем накрили наші опорні пункти поблизу Павлополя. Поранених і загиблих серед українських військовиків немає.